Привіт, Сан-Франциско. Ми зараз з вами йдемо в Moscone Center на Figma Config. Сьогодні в нас перший день і нам треба просто забрати беджик. Це вся адженда на сьогодні. Окей, я бачу, там видніється логотип Config. Ми йдемо туди. Всі люди, котрі йдуть на зустріч вже з беджиком, ти розумієш, звідки вони йдуть. Ми зараз також туди підемо, і всі з пакетиками Config. Я так думаю, що там мерч. Я люблю подарочки. Можна взяти поїсти, взяти попиту. Я вже взяла попити. Людей просто. Я взяла беджик, нам дали сумку, там вже є деякі подаруночки. Після цього план у мене такий: взяти попити, взяти поїсти. Вся їжа була безкоштовною, нас кормили всі 3 дні, за що я дуже благодарна. Тут у нас був салатик, навіть бургер з картоплею. Дали нам таку бумажечку, треба було збирати штампи. Figma створила таке, наче маленьке містечко, було 2 будівлі. В одній ми забирали беджик, забирали мерч, в іншій ми просто ходили, різні інтерактивні штуки були. Було цікаво, але надовго ти там не будеш залишатися, просто ми поїли. Бен, привіт! Зустріла багато класних людей. Тут я досі намагаюся зібрати ці штампики, які мені нічого взагалі не дали, але мені було цікаво. Окей, я зустріла Франциско. Привіт. Good day, which is добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Something like that. Перший день, я б сказала, для мене закінчений. Було дуже класно. Вони на початку тобі видають мерч, видають бедж. Тут написано Анна Лебеденко, що я senior UX дизайнер в компанії Awesome. Твій персональний бедж, потім вони дають сумочку. Зроблю вам також розпаковку, що там. Багато мерчу видають на станціях, і тобі дають таку бумажечку, видають бумажечку, і тобі треба знайти точки, де ставлять штампики. Мені це нагадало, коли я влітку була в різних таборах, і в нас була ярмарка, якось так день називався. Мені здається, в усіх таборах України і не в Україні є такий день ярмарк, де також треба збирати штампи, дуже гейміфікейшн. Є різні ери, там десь роблять фото, десь якісь інтерактивні інсталяції. І в мене залишилась лише одна, 4-та. Я підійшла до охоронника, запитала, а де її знайти? А він сказав, це завтра буде, це не сьогодні. Я така, окей. Все. Мені сподобалося, що нас кормили, давали бургер з картоплею фрі. Також можна було взяти напої, чай, каву. Це безкоштовно. Дуже легко знайомитися з людьми, конектитися з ними. Ти просто сидиш, в тебе ланч. Ти розмовляєш з усіма про все на світі. Я так познайомилася з Беном, Франциско, також з декількома іншими людьми. Було дуже цікаво з усіма порозмовляти. Було класно, мені подобається. Так, і найцікавіше, що у нас тут? Що за сувеніри Figma Config нам подарували? Давайте дивитись разом. По-перше, подарували такий шоп. Це мій беджик. Анна Лебеденко, дизайнер. Це така карточка. Стікери. Стікер Config 2. Отакий от пін Config. Ще такий стікер. Це наліпки Nail Art Stickers. Це стікери для ногтей. І значки Figma є. Йо, ми зараз зробимо такий дизайн класний. Це наліпки для нігтей. Бачите, там Figma є. Клас. Це дуже. Я не очікувала, спочатку не зрозуміла, що це таке, я думала, це кудись ліпити. Потім такий от блокнот. Він дуже цікавий, бо тут ти можеш сам кастомізувати, як він буде виглядати. Тобто це ось перша обкладинка, да? Тут є друга обкладинка. От друга обкладинка. Є ще третя. От. How does AI amplify crafts? Як штучний інтелект впливає на, будівництво дизайну, скажімо так. Я думала, що це нотатник. А це не нотатник. Це як книжка. Коротше, це книжка, це не нотатник. В мене тепер є вона з водою. Вона повна. А я йду думаю, чому в мене плече болить. Отака от бутилочка. Пас. І отут Config написано. Config – це Figma Config, Config конференція. Figma.com, Drink Pass – це їх колаборація. Да, реально вода є. Металева. І така кофта. Сіра, написана Figma. А позаду отак от. Ну і це все.
чекають на вхід. Це черга. Так, я зайшла. Дуже багато є поліції, що добре. Людей дуже багато в черзі. Можна було навіть запізнитися, мені здається. Тут є декілька сцен і стоять люди з позначками, де яка сцена, щоб люди не губились і знали, куди йти. Тут є такий стейшн, де можна написати все, що хочеш. Йдемо куди. Давайте сюди приклеїмо. Отам можна взяти чай, каву. Окей, і ми йдемо на головну сцену. Треба зайняти місце. Там буде відкриття. Найголовніша лекція. Ну, по-перше, найперша лекція. Opening Keynote називається. Welcome! Welcome to Config 2026! In a moment of such change, community is more important than ever. Спочатку нам презентували багато великих апдейтів, які ще більше стирають межу між дизайном і кодом. І перший це був Code Layers. That code now lives on the Figma canvas. Наступні були Vivtools. Це такі AI-інструменти прямо у Figma для редагування зображень. Можна генерувати варіації, міняти фони, все, що тільки завгодно, і це все у Figma. Далі були Generative Plugins. Просто пишеш промпт, який плагін тобі потрібен, і Figma сама тобі створює цей плагін. А наступне довгоочікувані Shader tab! Yeah! Я дуже це чекала, цього дуже не вистачало у Figma, і це готові візуальні ефекти, які можна застосовувати до об'єктів прямо у Figma. Наприклад, Noise, Blur або Distortion. Були 3D-трансформації, тепер у Figma можна обертати фрейми, текст, векторні об'єкти у 3D-просторі. Figma Motion. І, здається, найбільший фаворит дизайнерів серед усіх апдейтів – це Figma Motion. Тепер анімації можна робити прямо у Figma, таймлайн, кімфреймс, ізін, все, що тільки можна, усе в одному місці, без переходу на інші програми і продукти. А це рекомендую подивитися. Далі нам показали кліп, повністю створений у Figma, щоб продемонструвати її нові можливості. Усі переходи, ефекти, анімації зробили без допомоги інших програм. Все виглядало реально просто супер. Like I said earlier, AI, they can lower the floor. It's up to all of you to raise the ceiling. And our goal is to give you all the power you need to push that ceiling right to the stratosphere. Go make something that only you can make. Далі було багато цікавих лекцій, коротко розповім про кілька з них. Перша – це лекція Вікі Тан «Готова до світу». Про її шлях від продуктового дизайну до створення власної ілюстрованої книги у Figma. Далі була лекція від Джуліо Феголіні, це дизайнер зі Spotify, дизайн для десктопа після перемоги мобайлу. Вона була про дизайн Spotify для десктопа, про те, чому не варто просто копіювати мобільний досвід один в один, а краще використовувати сильні сторони кожної платформи. До речі, мала шанс познайомитися і порозмовляти з Джуліо особисто на автопаті після Figma. Розповіла йому, що я особисто перейшла з Apple Music на Spotify, бо Spotify мені більше подобається і по дизайну, і по функціоналу. Ну і, звісно, показала наші українські додатки, Дію та Монобанк, і йому вони дуже сподобались. Наступна була лекція Челсі Ларсон, це керівниця напряму контент-дизайн в Anthropic, це компанія, яка створила Claude. Вона розповідала про те, як команда працює над текстами, назвами функцій, підказками та загалом формує досвід взаємодії користувачів із Claude. Час летить настільки швидко, що ти не встигаєш, бо кожна лекція прям битком забита, і треба ще поїсти, треба ще зробити нетворкінг з іншими людьми, познайомитися. Мені дуже сподобається, але таке враження, що не можеш надишатися цим всім, що тут відбувається.
Лекцій було дуже багато, і всі вони є в записі на YouTube, тобто можна їх передивитися. В мене ще було декілька лекцій. І наступна це була лекція від Рорі Флін, це засновник Systematic AI, і вона була про те, як використовувати Figma Weave, це нова функція Figma, для масштабування креативних AI-процесів. Це була дуже крута лекція «Edge Case is Everyone» про інклюзивний дизайн і те, що так звані крайні випадки насправді стосуються дуже багатьох людей. І говорили про те, чому доступність варто враховувати з самого початку, а не додавати вже в кінці. Лекцію проводили Віллі Кінг, це менеджер з розвитку бізнесу в T-Mobile, це щось типу нашого Vodafone, та Лекс Лайлі, стратег продукту в Kettle. Можна напої взяти. Видають листівки, де показані всі кольори Pantone, котрі використовує Figma Config для свого брендингу. Там магазин з різним мерчем. Кепки, шкарпетки. Дуже багато стікерів, кофточки. $60. It's cute. $40. 75. $30. Figma Keychain. That's cool. Дуже багато людей. Сині, червоні кофточки. Остання лекція на сьогодні. Далі були дві заключні лекції, і перша це від Патрік Флаєрті, старший моушн дизайнер Microsoft. Криве навчання, як перетворити рухи з реального світу на дизайн. Він запросив двох людей на сцену, щоб вони відтворювали різні рухи вживу, а потім показував, як ці рухи можна перенести в анімацію, зробити її більш природньою та реалістичною. І така анімація в нього вийшла. Ну і останньою була панель «Як це створювати продукти у 2026 році», про те, як AI змінює роботу дизайнерів і розробників. І так як вона завершувала день, після такої кількості інформації, її вже було дуже складно сприймати, всі просто втомились. Якщо коротко, то я дуже втомилась. Я вже сиділа на останній лекції, вона тривала годину. Я вже так хотіла спати, я вже нічого не слухала. Тобто я дивилася, я намагалася щось зрозуміти. Мені дуже подобається, які тут відкриті люди, і що вони з різних куточків світу, і вони працюють в різних напрямах. Я так, наприклад, зараз сиділа на цьому заключенні. Просто розкажу вам декілька моментів, як я цікаво познайомилася з людьми. Я сиджу, і поруч зі мною чоловік, я з ним також поспілкувалась, ми поговорили, законектились в LinkedIn, а поруч з тим чоловіком сидить людина, яка працює в Apple. І написано «продюсер». Я думаю, цікаво, що таке продюсер? Я дочекалась, поки закінчиться лекція. Поки цей чоловік звільниться, бо він комусь писав в телефоні. Я підійшла до нього, запитала, що ви робите як продюсер? Що це таке? Він сказав, що це як project manager. Ми з ним поговорили про Apple, про те, як Apple диктує правила дизайну, про те, що дизайн дуже суб'єктивний, на відміну від розробки, бо розробка, якщо ти можеш там дивитися на якісь метрики, чи оптимізований в тебе код, то дизайн – це те, як ти відчуваєш, а люди відчувають по-різному. Поговорили ми також про те, що розробники не люблять макбуки і айфони, саме бекенд розробники, підчеркну, не фронтенд. Загалом можна сказати, що це був перший такий основний день Figma Config, тому що вчора це було просто як інтро. Ми забирали беджики, були різні локації, де можна було поставити штампики, інтерактив. Що я можу сказати сьогодні? Який був челендж? Челендж – це, по-перше, зрозуміти, на яку лекцію тобі йти. По-друге, знаходити ще час для того, щоб поспілкуватися з людьми. Бо лекції дуже плотно в графіку поставлені. І друга проблема, що також мітапи, де люди просто розмовляють один з одним, знайомляться, вони також в час лекцій, що не дуже зручно. Так, ну що, третій день Figma. Тут можна навіть залишити валізи. Сцени відкриваються о 8, зараз 9:01. І розпочинається все о 9. Плюс-мінус, там плюс-мінус 2 хвилини.
і люди займають місця вже о 8, щоб бути ближче до сцени, до спікерів. Design officer, and I'm excited to welcome you to the second day of Config. Одразу зранку математика, формули та функції, щоб точно розбудити наш мозок. Першою лекцією за день була дизайн математики від Грант Сандерсон. Він показував, як зміна математичних функцій у реальному часі впливає на форму, рух і вигляд зображення, перетворюючи математику на дуже наочну анімацію. Це було дуже цікаво спостерігати, нічого не зрозуміло, але ефектно. Ще була дуже незвична лекція Patterns for Restarts in the World про поєднання музики, коду та візуального дизайну. Спікери прямо на сцені створювали музику через код, а разом із нею генерували візуали і шейдери, які реагували на звук у реальному часі. And I've worked professionally in music production. And more recently, in the past few years, Coming from a software engineering background, it pains me to see complexity managed so poorly. And for the past 2 years, I've been building my own tools and software on top of the real-time node-based video engine, Touch Designer. This art form is still very new, and the archetypes for what you can do have yet to be established. Тут є такі інсталяції з усіма оновленнями, що є в Figma, тобто Generative Tools, там Figma Viv. Деякі сцени були настільки маленькі, що потрібно було приходити завчасно, займати чергу, щоб просто влізти в ту сцену. І так я йшла на лекцію, не потрапила на неї, бо закінчились місця. У який був хайп на цих брелках від Figma, які називались FigPal. Всіх трусили, щоб зрозуміти, що там всередині, і всі хотіли брелок Figma, фіолетовий такий рідкісний. Він там навіть не зображений, це як сюрприз, і все трусили, і всі хотіли його взяти. Коротше, в цих штуках можна знайти секретний брелок. І кажуть, що секретний брелок, він не рухається взагалі, він дуже денс, тобто він дуже прилягає, він не сильно рухається. І ти таким чином можеш виграти або секретний брелок, або м'яч, так як зараз FIFA. І був чоловік, і він каже, я дуже хочу сокербол. А я кажу, я не хочу сокербол, я хочу цей брелок. І я йому запропонувала, я говорю, давай ти візьмеш той, який ти хочеш, я візьму той, який я хочу, ми разом відкриємо. Якщо в мене сокербол, а в тебе той, то ми поміняємось. Yeah, that's so fun. Oh, the soccer ball. Not the soccer ball. It's a soccer ball. Oh, it's amazing. You like it? That's the one that I wanted. Let's go with that. With Let's the, go. We can switch. Great. That's so cool. All We right. change. We do. We're gonna we will change. Yes, of course. Take this. That's perfect. We did a great job. Great job. Він відкриває в нього фіолетовий брелок, який я дуже сильно хотіла. Я відкриваю в мене soccer ball. І це просто perfect match. Окей, йдемо за їжею. Тут є черга невеличка. У мене зараз план взяти поїсти. Here, this is beef. And Thank we you. have turkey. Я вже другий раз забуваю вам показати, що я їм, бо я підсаджуюсь до людей, знайомлюсь з ними. Зараз познайомилась з Брієною, вона працює в Vital Vitamins. Вони спеціалізуються на вітамінах, протеїнових добавках, і вона працює в маркетинг відділі. І я їй порекомендувала подивитися на профайл Perla Health, вона на них підписалась, бо я вважаю, що в Perla Health дуже крутий маркетинг, бо тобі завжди хочеться купити якісь вітаміни, навіть незважаючи на те, що вони не продаються в аптеках, навіть незважаючи на те, що, можливо, вони тобі не потрібні, але їх маркетинг, їх баночки, вони дуже гарні і дуже класні в реклами. Тож я порекомендувала, вона підписалася, тепер вона знає бренд Perla Health. Отак можна підійти, взяти напої. Взяла газовану водичку зі смаком вишні. Люди залишають свої валізи, за якими наглядають. Це дуже зручно, особливо тим, в кого сьогодні літак і хто не брав на сьогоднішній день готель, то це дуже круто. До речі, це вже 10-й конфіг. І я розмовляла з людьми, вони сказали, що цей, котрий зараз, найбільш організований, і це має сенс, бо якщо це їх 10-й конфіг, 10 разів вже в них були різні помилки, і люди надають їм фідбек, і вони покращуються таким чином. В календарі був захід, який я просто не могла пропустити – Show Your Nails. Люди збиралися, щоб показати свій манікюр, натхнений Figma, з логотипами, кольорами, іконками та іншими дизайн-елементами. Дуже милий ком'юніті момент між лекціями.
I made these myself. Oh, nice. It like fits perfectly with like everything. With the lace detail. Thank you. Yeah, and it's You like a used the snail. stickers? Yeah, I used all of the stickers as you can see. Is that your nail? А тепер скажіть мені, вас колись дивились 18+ боти в Instagram? А от для команди Instagram вони стали початком цілого дослідження про юзернейми та цифрову ідентичність. Контент-дизайнерка Роуз Макманус розповідала, як проблема зі спам-аккаунтами та провокативними ніками змусила команду Instagram розібратися, що юзернейм взагалі означає для людини. У результаті вони досліджували, чому хтось використовує справжнє ім'я, хтось старий нік чи псевдонім, і як навіть така маленька деталь профілю може бути частиною нашої онлайн-ідентичності. Знаєте безпілотне таксі в Сан-Франциско? Так от, це Waymo. І на конфіг була лекція від їхнього Head of Design Ryan Powell. Він розповідав, як дизайнери Waymo будують довіру до безпілотного авто. Машина має не просто їхати, а показувати пасажиру, що вона бачить, що збирається робити далі. Наприклад, через екрани в салоні можна зрозуміти, що авто помітило пішохода, чекає або готується до повороту. Цей чоловік, Брен Девід Фріні, створив обкладинку брат Чарлі XX у Figma. Так, вам не почулося. І за цією, на перший погляд, суперпростою обкладинкою стояло сотні ітерацій з кольором, шрифтом, розміром тексту та композицією. Рекомендую дуже послухати. Came up with some things for Brat that I think was right. Charlie was always really prescriptive. She knew that she wanted it to say Brat. She knew she wanted it to be green. And so with such a specific, directive in mind, I just sort of kind of tried to start building things that I thought could help with the world around what the album cover was going to end up being. So we went into color and typography. And I think that there's this idea that like, if I just find the right font, it's gonna be right. And that's what's gonna make the whole thing, and that is not true. Eventually through all of this, Charlie, through all of this, we got a choice. Charlie chose this. Pretty clear, pretty easy. Charlie chose a place that she was really happy with and that she felt like really represented her album in the right way. And the only thing that really kind of got me out of that tunnel vision was somebody like Charlie and Imogene who said, we're done, this is it. I hope you had the most amazing time at Config. This is so special to us to be able to host you all, and I hope that you could take the energy from this event and spread it when you go back into your world and your community. Thank you. Where are the config? I am very happy to be here because I was able to meet people from all over the world. Yeah, that's insane. Yeah, I had pizza with Japanese people. I had breakfast with Chinese and Latinos from Spain, Venezuela, Chile, Brazil. Like Config was able to bring the best designers from all over the world. This is magical. And now Ukraine. Visit you, I will visit all the buddies I met here. That's awesome. Я зустріла дуже багато класних людей, познайомилась з різних куточків світу. І я дуже щаслива, що я тут була, що в мене була така можливість тут побувати, познайомитися з людьми. Це дуже цінно і це дуже важливо, я можу так сказати.